Ми живемо в епоху стрімких технологій, і сьогодні, аби бути конкурентоздатними у будь-якій сфері життя, потрібно йти в ногу з часом. Це стосується виробництва, освіти, медицини і, звичайно ж, безпеки. Лише за останні роки злочинний світ якісно змінився. Все поширенішими стають злочини, вчинені за допомогою інформаційних технологій, сучасних гаджетів. Аби мати змогу ефективно боротися з сучасними злочинцями, поліція має бути на крок попереду них, а для цього потрібно належне технічне оснащення. Серед обладнання, яке успішно використовується поліцейськими уже зараз, є сучасні комп'ютери, планшети, квадрокоптери, бодікамери та камери спостереження, які дозволяють розпізнавати номерні знаки автомобілів та обличчя людей. Давайте подивимось, як це працює. Коли потрібно знайти щось у лісі чи полі, це все одно, що шукати голку у копиці сіна. Знайти, звичайно, можна, але для цього потрібно багато часу і безліч людських ресурсів. Пригадайте, як майже 8 сотень правоохоронців годинами прочісували поля і ліси у пошуках сумнозвісного втікача Гадзіни. Сьогодні значну частину цієї роботи можна зробити за допомогою одного квадрокоптера. Ось, наприклад, дві конопляні плантації у Дережнянському районі, ретельно приховані між височенними соняхами. Саме застосування квадрокоптера дозволило виявити ці незаконні посіви. Важко оцінити ту роль, яку у підтриманні правопорядку та безпеки відіграють камери спостереження. Один з яскравих прикладів – дорожньо-транспортна пригода, яка сталася новорічної ночі у селі Ладиги. Тоді загинув 14-річний підліток, а водій втік з місця події. Завдяки камерам, встановленим у селі місцевим головою, вдалося встановити ймовірного винуватця ДТП. Поліцейські прослідкували, як автомобіль, який починав рух у справному стані, в полі зору наступної камери уже з'явився без лівого дзеркала заднього виду. Хочу вам презентувати систему відеоспостереження міста Хмельницького, яка та області нашої, яка на даний час складається з 173 відеокамер, встановлених в різних частинах області, тобто в райцентрах і місцях самому Хмельницькому, що дає нам змогу з любого відділу та відділення передивитися любу відеокамеру, яка знаходиться в області чи в реальному часі онлайн, тобто чи в режимі архіву і витягнути це відео для своїх робочих питань. Так як камери розташовані і направлені на місця громадського скучення людей та розважальні заклади чи навчальні заклади і вводяться в реальному часі в ситуаційний центр, це дає змогу оперативному і черговому завчасно і заздалегідь передбачити якусь певну ситуацію, яка може трапитись. Наприклад, на перехрестях трапилося ДТП, він вже проінформований відразу може приймати певні міри. Так як в реальному часі камера здійснює відеонагляд за розважальними закладами, і тим же самим попереджає оперативну чергову, яка знаходиться в ситуаційному відділі, про якесь правопорушення чи кримінальне діяння, яке може виникати біля самого розважального центру. Система відеоспостереження є стримуючим фактором. Та як особа, яка проходить певну територію, біля камери візуально її бачить, і вже в неї можуть не виникати ті думки по поводу того, що налетіла скорість. Ще один технічний засіб, який допомагає формувати доказову базу, полегшує роботу поліцейських, а також у певних ситуаціях дозволяє захистити правоохоронців від безпідставних звинувачень – це бодікамери. У діяльності поліції трапляється чимало ситуацій, коли громадяни у відповідь на законні вимоги поліцейських поводяться досить неадекватно. Раніше довести таку поведінку було вкрай важко. Сьогодні ж відстояти правоту та захистити честь і гідність поліцейського значно простіше саме завдяки цьому гаджету. Аналогічна ситуація із доведенням непрофесійних дій працівників поліції та захистом прав громадян. Пане водій, я вам бачу, що це вам потрібна моя зброя, бачите? Я не бачу зброю. Пане водій, виді за повідомлення. Так? Ні. Виходьте з автомобіля, вам стоять! Виходьте з автомобіля! Я вам стоять! Ні! Сидіть тут на місці, я сказав! Сидіть на місці! Чому ви безпричинно почали рухатися тоді, коли ми вас просили вийти з автомобіля? Ви почали рухатися. Виникла підозра. Про що? Ну, що це не патрульні.
На підставі чого у вас виникла така підозра? Чому працівник представився, пред'явив свій жетон? Забезпечити оперативність реагування на повідомлення про події та злочини дозволяють планшети, оснащені спеціальними програмами, які дають можливість працівнику поліції, перебуваючи навіть за десятки кілометрів від робочого кабінету, швидко отримувати інформацію з поліцейських баз даних. Це означає, що безпосередньо на місці події правоохоронці можуть з'ясувати, чи не перебуває автомобіль в угоні, чи притягався підозрюваний до кримінальної відповідальності раніше. Також при виїзді на місце події дані планшети дають можливість скоріше перевірити. Тобто раніше, коли не було планшетів, потрібно перевірити особу на повторність злочину, повторність скоєнні правопорушень, особи, які перебувають в розшуку, не давало такої можливості негайно перевірити. Потрібно возити до чергового, затягувати все час. Тобто з впровадженням нових технологій, саме планшетів, ми можемо миттєво на місці перевірити причетність особи до скоєння правопорушень, попередніх правопорушень. Тобто дає можливість скоріше реагувати на повідомлення, перевіряти людей. Тобто спрощує роботу працівникам поліції. Суттєво спрощує роботу. Перелічувати ту користь, яку можуть дати для безпеки громади сучасні технічні засоби, можна досить довго, адже їхній перелік довгий. Це і швидкісні автомобілі, і пересувні лабораторії та приймальні громадян, і різні криміналістичні прилади. Головне, щоб громада розуміла, навести правопорядок у наших містах і селах можна лише спільними зусиллями. Громадяни повинні бути самі зацікавлені в створенні безпечного середовища для життя. Недарма ж кажуть, що будь-які зміни потрібно починати з себе. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, так коротенько нам вдалося вам показати, які сьогодні засоби технічні перебувають на службі поліції, допомагають правоохоронцям забезпечити безпеку громади. Про це ми будемо говорити детальніше далі. У нас є фахівці, які зможуть вам дати відповіді на ваші питання. Кожен з вас при реєстрації отримав аркуш, який ми назвали «Стартовий пакет безпеки». Це той мінімум, який допоможе при вашому бажанні зробити вашу громаду набагато безпечнішою. І зараз у нас за регламентом перерва до 15-ї години. До вашої уваги, якщо вийти з цього приміщення і повернути наліво до кінця коридора, можете там випити чаю, кави. Ми чекаємо вас у цьому залі о 15-й годині. Далі у нас буде дискусія. Я перепрошую, у нас трошки плани змінилися. Попрошу вас затриматися ще.